Наш інформаційний марафон триває. Вадим Карпяк зараз продовжить. Вадиме. Дякую, В'ячеслав. Я продовжу теж новиною. Правда, кількаденної давності. Нагадаю, тоді предстоятель Православної церкви України митрополит Епіфаній звернувся до вірних Московського патріархату із закликом громадами переходити до Православної церкви України. Якою є реакція вірних Московського патріархату? Ми зараз поцікавимося у самого митрополита Епіфанія. Він з нами в ефірі. Вітаю, владико. Доброго вечора. Вітаю всіх нас із Золотоверхої нашої столиці, міста Києва, із Духовного центру Православної церкви України Михайлівського Золотоверхого монастиря. Приємно це чути. Владико, скажіть, будь ласка, яка реакція православних Московського патріархату на ваше звернення? Є вже якісь факти про перехід громад під владу Православної церкви України? Так, справді, я вже неодноразово звертався до вірних, до архієреїв, до духовенства Московського патріархату в Україні. І протягом цих декількох днів вже багато громад виявили бажання долучитися до томосу про автокефалію Православної церкви України, перейшовши до складу Православної церкви України. І протягом цих днів вже близько 50 громад, це в основному на заході України, подібно до того, як це відбувалося і в 2019 році. Ця хвиля переходів розпочалася із Західної України. І в Львівській області до Православної церкви України вже долучилися два монастирі. І наскільки мені відомо, що зараз багато громад по всій Україні, не тільки на Заході, але і в центрі, і на Сході, готуються долучитися до Православної церкви України. Це викликає радість, що наші православні українці все ж таки розуміють, яку шкоду приніс руський мір для нашої України. Гинуть не тільки наші славні новітні герої, воїни, але вже є багато священників, які також загинули у цій страшній війні. І багато мирного населення, дітей також були вбиті злочинцями, росіянами, які намагаються нас поневолити. Тому я і надалі закликаю вірних духовенства, архієреїв долучатися. Долучатися до томосу про автокефалію, переходити до складу Православної церкви України, щоб всі ми разом в єдності надалі в єдиній православній церкві могли служити інтересам справді нашого українського народу. Дякую, владико, за цю відповідь. І ще одне запитання. Я виявив, що цього року Великдень припадає на 24 квітня. Ну, я трошки пізно це виявив, буквально вчора, але сьогодні вже вирішив у вас спитати. Це 24 число для нас тепер така рубіжна дата, і буквально днями ми відзначали місяць від початку масштабного наступу, і це буде 24 квітня, буде 2 місяці від початку масштабного наступу. Ми, звичайно, сподіваємося, що до того часу все теоретично може закінчитися, але реалістично, ну, навряд чи воно закінчиться до 24 квітня. І тому моє запитання в тому, чи буде якась особливість у святкуванні Великодня цього року? Ми вже звикли святкувати Великдень в таких складних умовах. Бо 2 попередніх роки – це були роки пандемії, коли всі також очікували, як ми будемо святкувати Великдень. Ми вже маємо певний досвід, але будемо все ж таки покладати надію на Бога, що до того часу перемога буде на нашому боці. Бо в ці дні – великопісні дні, ми всі намагаємося ставати кращими, духовно очищуватися і достойно на духовному рівні зустріти Воскресіння Христове. І ми повинні розуміти, що Воскресіння відбулося через страждання. Господь переніс заради нашого спасіння невимовні страждання, і через Голгофу була перемога, було Воскресіння, перемога над смертю, перемога над злом. І зараз це вселяє в нас надію, що ми також через страждання, через випробування війною отримуємо перемогу. Буде Воскресіння, буде перемога добра над злом,
буде перемога у цій непростій війні. Тож я закликаю всіх і надалі до посиленої молитви. А як ми знаємо, що Господь все може змінити в одну мить. Тому будемо і надалі поститися, будемо молитися, будемо боротися і робити все від нас залежне, щоб перемога наступила якомога швидше. Тому я благословляю цей час, наше українське військо, президента і весь український народ, і надалі так наполегливо відстоювати правду, відстоювати нашу українську державу, і разом ми неодмінно переможемо. Дякую, Владико, за ваші слова і за ваше благословення. Митрополит Епіфаній, предстоятель Православної Церкви України, був в ефірі нашого марафону. Мені слова Владики нагадали також відому фразу Ніцше про те, що воскресають лише там, де є могили. Справді, це сумна істина, але істина і не зобов'язана бути обов'язково веселою. Вона повинна бути істиною. Ну а далі ефір нашого марафону продовжить моя колега Оксана Соколова із черговим результатом тижневої роботи «Фактів тижня».